Це кадри розбитих вщент автівок на дорозі Київ-Харків-Довжанський. Смертельна автотроща між селами Коробочкине та Гракове сталася о 5:30 ранку 13 лютого. Дорогу не поділили вантажівка «Рено» з напівпричепом, що їхала з Ізюму в бік Чугуєва, та «Газель», що рухалась в зустрічному напрямку. Попередньо слідчі встановили, що саме водій «Газелі» не втримав керма та виїхав на зустрічну смугу. Внаслідок чого відбулося лобове зіткнення з вантажівкою «Рено». Одразу після цього водій ДАФ, який рухався у попутному напрямку з вантажівкою «Рено», допустив наїзд на задню частину напівпричепа. Від отриманих травм водій автомобіля «Газель» 1974 року народження загинув на місці. 39-річний водій «Рено» був доставлений до Чугуївської центральної районної лікарні, де невдовзі помер. За інформацією поліції, водій ДАФу не постраждав. За фактом ДТП слідчими вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. А ось у цій потрійній аварії на проспекті Незалежності жертв вдалося уникнути, розповідає речник харківських патрульних Дмитро Гайдук. Там попередньо водій «Фольксвагену» не пропустив автівки «Ауді» та «Мазда». На водія патрульні склали адміністративний протокол. Ще одна подібна автотроща сталася вже сьогодні близько 10-ї на Журавлівському узвозі. Там внаслідок зіткнення «Хюндаю» з «Ланосом» останнього відкинуло аж на узбіччя. За попередньою інформацією, водій автомобіля Hyundai Tucson не вибрав безпечну швидкість руху та безпечну дистанцію, допустив зіткнення з автомобілями Део та автомобілями ГАЗ. В результаті дорожньо-транспортної пригоди ніхто не травмувався. Загалом за минулий вікенд патрульні поліцейські опрацювали більше 1100 викликів на спецлінію 102. Виїхали на 71 повідомлення про дорожньо-транспортні пригоди, з яких одна дорожньо-транспортна пригода з травмованими. Також патрульні поліцейські виявили 26 водіїв з ознаками стану сп'яніння, а також склали 918 постанов за порушення правил дорожнього руху. Всі адміністративні протоколи надалі передадуть до суду. Аліна Лисичкіна, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.